майданчику пари початківці демонструють свою майстерність. Категорії ювенали 1 плюс 2 перше місце посіла Вікторія Кулеша. Сьогодні у нас був дебют, ми перший раз виступали і дуже вдячні нашим організаторам, нашому тренеру за те, що він дав нам змогу сьогодні виступати. Ми представляли категорію ювенали 1 плюс 2, дебют, соло, зайняли перше місце. Дуже вдячні, займаємось бальними танцями. Нещодавно, лише півроку, але для нас знаково вже те, що сьогодні нас запросили на турнір. Будемо навчатися далі і будемо намагатися перевершувати себе. Будеш далі займатися танцями і брати участь в конкурсі? Так. Цікаво? Перемагати хочеш? Це Вероніка Петрук. Вона завоювала перше місце вже вдруге на цьому конкурсі. Я дуже люблю танцювати. Мрієш стати чемпіонкою? Так. Рада за свою дитину, яка отримала перше місце. Учасники і переможці змагань отримують призи і нагороди від організаторів Сергій Богінський, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. 139.